Справжня італійська траторія Піколіна. І кухарі саме цього закладу відтворюватимуть для нас сьогодні старовинний подільський рецепт. І нас вже зустрічають. Привіт, Дмитро. Привіт, Юна. Присаджуйся, будь ласка. Дякую. Рада тебе бачити. І зразу розказую, що ж ми сьогодні будемо готувати та смакувати. Чим? Для початку я скажу, що ми к этому мероприятию очень сильно готовились. Я лично своей командой, своими ребятами, мы объездили очень много. Ну, конечно же, в поиске свадебных и вот таких наших украинских чистых блюд. Но выбрали только лучшие из них и те, которые нам подходят по концепту в карте нашей страны. И мы выбрали блюдо, очень схожее с итальянской кухней. В Италии тоже есть такое, называется чили кон карне. А у нас же это красная фасоль, томленая с говяжьей шеей, с овощами в томатном соусе. Очень вкусно, рецептик я уже подготовил. Держи і підемо на кухню знайомитися з шефом. Дякую, давай. Пошли. Привіт, заходи. Знайомся, Юна. Це наш шеф-повар Сергій Ділічук. Він сьогодні для нас буде готувати. Сережа. Привіт, Сергій. Я вручаю тобі наш рецепт. Буду чекати на смачну дегустацію в залі. Отож, до роботи. І так, приступимо к приготовленню. Для цього нам потрібні овочі. Нарізаємо їх кубиком сантиметр на сантиметр. Іменно ця нарізка дозволить нам зберегти овочі в цілісності і передати повноту вкусу нашого блюда. Коли морковь немножко обжариться, додаємо лук і сельдерей. Дуже важливо на початковому етапі овочі підсолити, щоб вони не пригорали і були вкусні. Зберемо говядину і нарізаємо її кусочками по 2,5 сантиметра. Для цього блюда нам потрібна іменно говяжья шея. Так как она более жирная, идеально подходит к этому рецепту. Пока наши овощи обжариваем, мы промариновываем говядину. Черным перцем добавляем немножко зиры. Именно на этом этапе добавляем зиру, так как зира должна обжариться вместе с мясом и овощами, и при этом раскрыть свой вкус. Так, наши овощи уже почти обжарились. Самое время добавлять говядину. Говядину хорошо перемешиваем в специях и обжариваем на нашей сковороде. Берем паприку, добавляем нашему мясу. Это важно делать очень быстро, чтобы специи не сгорели. Дальше чеснок. И обязательно добавляем лавровый лист. Наша любимая специя. Все заливаем томатами. Когда у нас все закипело, добавляем фасоль. Чили перец. Переливаем в сотейник и томим 1 час. Дякую дуже. Бон апетит. Отож, виглядає все дуже смачно і апетитно. Почнемо дегустацію. Неперевершений смак, гра спецій. Дуже смачно. І вам бажаю жити смачно і колекціонувати найкращі моменти життя. А траторія Піколіно вам у цьому допоможе. Створюй своє щастя з ним. Живи, фантазуй, мрій, насолоджуйся сімейним затишком. Надійний та якісний, він доступний усім. І він вже будується саме для тебе. Сучасний житловий комплекс «Барбарис» від надійного забудовника компанії «Діта». Телефонуйте 067 381 2040.